150 метров от дома упал. Сбили вчера, не упал. Вот он, вон они, торпеды лежат. Не знаю, страшно подходить. Вон одна лежит. Бий своїх, аби чужі боялися, вирішили окупанти і вцілили в Су-34. А який? Чий самоліт? А вон, глянь, стоять пацани теж. Німа сцена тривала недовго, бортові номери підтвердили. Сушка російська. Су-34М – найновіша модифікація цієї моделі. Є всього 10-12 таких бортів. Цей літак базувався на Далекому Сході, але його переправили бомбардувати український Донбас. Проте одні орки добровільно демілітаризували інших. Бачив, прямо як падав з неба. Я в шокі. Просто з самого неба гарячий падав. Невдалим в орків був ранок і на землі. Печку для меншого диму. Но позицию все равно... Західна далекобійна артилерія порушила плани рашистів щодо захоплення Луганської області. Орки мають логістичні проблеми через знищення складів з боєкомплектами в Хрустальному, Кадіївці, Луганську, Алчевську та Кремінському районі. Волокус конкретно. Це Ірміна. Розбомбили. Вночі російська армія обстріляла Білогорівку, населений пункт, який контролюють українські війська. Протягом дня окупанти одночасно намагалися вести штурм за чотирма напрямками. Верхньокам'янське атакували із боку нафтопереробного заводу із району Золотарівки. Намагалися покращити своє положення поблизу Білогорівки. Багато де наступ вдалося призупинити. По Верхньокам'янському ворог завдав авіаудару. У Верхньокам'янському ворог гатив по домівках людей з Градів. Проте наші позиції в Білогорівці та Верхньокам'янському лишилися непохитними. Армата! Пішов! Офіційної евакуації з території Луганщини немає. Однак виїхати з окупації можна. Через Запорізьку область, а також через піший перехід на Харківщині. Частина людей вирушає через територію Росії та Балтійських країн в Польщу, Словаччину чи Угорщину. Та повертається в Україну через Львівську та Закарпатську області. Нині з Луганщини офіційно виїхало близько 300 тисяч переселенців. Вони роз'їхались дійсно по всім областям України. В нас є цей перелік, ми чітко розуміємо, де яка кількість людей офіційно вже зареєстрована, але треба розуміти, що певна частина людей ще не зареєструвалась. На окупованих територіях важка гуманітарна ситуація, адже загарбники знищили всю критичну інфраструктуру, яку відновити неможливо. Здесь, конечно, эта территория вся, вот это самый жестяк города. Вот где мы были, конечно, везде как бы все плохо. Ну вот дом. Я уже скажу, сама Ульяна потерпела, если потерпела, доставлена до лікарні. Зараз потимо людей, оглядаємо місце пригоду. Російські окупанти вкотре накрили вогнем Краматорськ, Слов'янськ, Бахмут. Є вбиті та поранені. У трьох великих містах Донеччини вибухи пролунали практично одночасно. Бої там будуть накладати шви. Виходить, 300, 10 чоловік. Один в важкому стані, як сказали, там голова. Там більш треба буде операційне втручання. А двоє... У Краматорську ракетою пошкоджено щонайменше 5 багатоповерхівок. Вибух у нас відбувся на відстані 5 метрів від землі. В деревах вражаючі елементи пішли на сусідній будинок. І сюди квартири залетіли залишки від самої ракети. Слов'янськ окупанти накрили із РСЗО «Торнадо-С» з реактивним зарядом. Зруйновано приватні будинки. З-під завалів витягали людей. Стався ракетно-артилерійський обстріл з міста Слов'янська. Було 5 влучань у цивільний сектор на окраїні міста. На теперішній час тривають роботи із розбору завалів будинків, а також огляду місця події і надання кваліфікованої допомоги особам, які отримали поранення
або контузії. Бахмут російські окупанти розстрілювали вдень, гатили по центральній частині міста. Центр міста обстріляно градами. Є потерпілі. А скільки взривів було? Два прильота було. Один сюда, один с улицы магазин. Только сели за стол на обед. Тут окно вылетело сразу. Це прифронтове місто ворог вважає стратегічним, тому завдає максимальної шкоди. Насамперед російські терористи руйнують житла людей. Били касетними боєприпасами. Поліцейські доставляли поранених до медичного закладу. І наразі обходять територію, з'ясовують, де, може, хто ще в будинках постраждав. Внаслідок обстрілів Донецької області з боку російських військ за добу загинуло 5 мирних жителів, 2 людей у Краснопіллі, по 1 у Краматорську, Солидарі та Авдіївці. Ще 16 людей поранено. Генеральний штаб Збройних сил підтверджує наміри окупантів штурмувати Бахмутський напрямок. Це є і в даних західних розвідок. Та хоч ворог не полишає спроб атакувати, наші бійці застосовують тактику мобільної оборони і не дають просуватися вглиб України. З вірою у Збройні Сили України, Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці телеканал Інтер, Марафон, єдині новини.